Берета, чао, кажуть, стала. І красну лампочку видавала, і не красну. І щось ось він в цьому положенні виключено, він включається. Ну, коротше, я вже чую, вон, вентилятор тут тарабанить, втулка розбита. Навіть не підшипник, а втулка. Кажуть, вже давно він торохтить. Так що там вже посадочне місце розбите. Насос включив, але не йде. Воно вон там капець. Втулки капець, як він робив, непонятно. Даже розжигається. Він даже розжигається. Но він пламя не буде чувствувати, тому що ми працюємо від зарядної станції. Естественно, красна лампочка. Ну це із-за зарядної станції красна лампочка. Но вентилятор тут, похоже, в якийсь момент останавливається і плюс немає оборотів. У нас оце проблема з цією втулкою. Можна пробувати, якщо там розбито місце